Пішла, пішла. Вона така підводка, це не продати. Ось це її підручник, вона написала лише. Все? Читай. Мої Косогинську, ваша і моя мрія збулася. Ось пан Рустам, і я хочу зачитати ті строки, які ви попросили саме для пана Рустама. Народи мій, повстань або помри, бо діти мої вільні, не раби, і хай поводяться, як вільні, і не гнуть перед фальшивими господарями суд. І хай навчаться берегти добро, хай люблять, дбають, скріплюють його, і хай не терплять кривнику образ, заляпа зідадуть сповна. І прийде час, коли хвалою я їх нагороджу, і до святині свою запрошу. Я їм відкрию істинне життя, де воля вільна, і брехні нема, де честь і гордість в серці над усе. Пане Рустам, Марійка просила Гуцуляк передати, автор цієї книжки, це дівчинка 15 років, працює з дітьми, пише такі вірші саме для вас. Я вісь цей підручник для вас. Дуже дякую, дуже дякую пані Марійці. І якщо пані Марія буде дивитися це відео, я, ну, слів немає. Я просто пишаюсь, що я є співвітчизником таких людей. Що в мене, в моїх жилах тече та ж сама кров цієї свободної нації. Дякую, дуже дякую. Дякую вам.